Львівський священик Степан Сус став наймолодшим католицьким єпископом у світі. 38-річного настоятеля гарнізонного храму номіновано єпископом Курії Києво-Галицького верховного архієпископа. Про це сьогодні офіційно повідомили у Ватикані. Канонічне обрання Всесвітлішого отця Степана Суса єпископом здійснив Синод єпископів Української греко-католицької церкви, отримавши попередню згоду від папи. Додамо, що отець Сус є настоятелем гарнізонного храму у Львові та головою Центру військового капеланства Курії Львівської архієпархії УГКЦ. Нині ж йому надано титулярний осідок Зігріса. Він буде працювати в Патріаршій Курії помічником Блаженнішого Святослава Шевчука.